Приготування відбувається як звичайно, нічого особливого. Територію у нас завжди прибирають, але вчора прибирали чуть-чуть ретельніше, для того, щоб людям було зручно. Тільки що ми виставили головні наші святині, це мощі преподобних святих Києво-Печерських, мощі святого великомученика Пантелеймона і мощі святої великомучениці Варвари. Все відбувається спокійно, згідно всіх традицій. До 11-ї ми, як правило, з парафіянами вже будемо тут в соборі. Ось почнемо співати колядки. Я хочу, користуючись нагодою, всіх запросити, хто завтра буде мати можливість прибути у цей славний собор для того, щоб спільно звершити великий подячний молебен за ті всі гарні, приємні події, за об'єднання церкви і за отримання Томосу.